Майже добу студентка Юлія вибиралася із Полтави. Приїхала в Ужгород кілька годин тому. Зараз стоїть у черзі в пункті розподілу населення. Батьки в нас там, в Полтавській області. Не знаю, що сказати. Не дуже настрій якийсь хороший. Стараємось якось триматися разом. Надіємося, що все буде гаразд. Бажаючих знайти житло в Закарпатті чимало. Тільки цей штаб в Ужгороді за останню добу розселив близько 500 осіб. Волонтери розповідають правила поселення. Громадяни, які перебувають сюди залізнодорожнім транспортом, є група, яка зустрічає їх на вокзалі. При необхідності забезпечується автобус для перевозки людей. Люди привозяться сюди на пункт розподілу, розподіляються звідти. Також автобусами розводяться по місту перебування. Паспорт громадянина України для мужчин, військово-облікові документи. Мужчини віком від 18 до 60 років поселяються виключно після постановки на облік військовому комісаріаті. Загалом на Закарпаття прибуло понад 40 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Більшість із них вже поселили. Неабиякі черги на кордонах. Найбільший ажіотаж в регіоні спостерігається на українсько-словацькому кордоні. Аби забезпечити біженців житлом, харчами, в Ужгороді з самого ранку люди з торбами зносять сюди все необхідне. Що допомагати? Чоловіки нам треба носити, розгружати речі. Якщо син дорослий, можете, тому що зараз хтось щось приносить, хтось щось сходить. Волонтери розповідають, чого наразі не вистачає. Відчуваємо волонтерську гарну підтримку. Йде гуманітарна допомога з інших країн. Потреби – це спальні приналежності, ліжка, матраси, розкладушки, подушки. Все, з чого можна обладнати ліжкомісця, речі. Індивідуального цього не потрібні. Потрібні продукти харчування, засоби гігієни, медичні медикаменти можуть бути. Жителі вірять, що спільними зусиллями зможуть здолати агресора.